Енергетичні справи України йдуть угору. Вугілля цієї зими нам вистачає, і вже третій сезон обходимось без російського газу. Однак Стокгольмський арбітраж зобов'язав Україну знову купувати блакитне паливо в Росії. Правда, за іншими умовами. Про все дізнався наш Олексій Савіцький. Вугільний антирекорд. У цю зиму країна входила з найнижчими за останні роки запасами цього палива. Вугілля на складах електростанцій було менше 2 мільйонів тонн, хоча планували накопичити 3. Дався знаки дефіцит антрациту, який виник через торговельну блокаду Донбасу. Чорне золото довелося купувати аж у США, причому суттєво дорожче. Проте до віялових відключень електрики, як 2015-го, не дійшло. Енергетики максимально задіяли атомні станції, навіть Бурштинську ТЕС, яка дотепер працювала лише на експорт. Минулого тижня якраз і відбулася ця подія вперше, коли 3 блоки Бурштинської станції, з того часу, як було створено Бурштинський острів, повністю працювали на об'єднану енергосистему України. Уже з наступного року дефіциту антрациту обіцяють уникнути. Майже всі теплові електростанції переведуть на вугілля газової групи. Проте нині країна досі залежна від поставок антрациту з-за кордону, зокрема США, Канади та Росії. Саме країна-агресор залишається найбільшим постачальником цього палива в Україну. А от газ у росіян ми не купуємо вже третю зиму поспіль. Натомість налагодили реверсні поставки з Європи. Та цьогоріч усе може змінитися. Стокгольмський арбітраж, хоч і став на сторону України, скасував принцип «бери або плати» і визнав за високою ціну на російський газ. Усе ж зобов'язав Київ знову купувати паливо в «Газпрому». Відповідні переговори вже почалися. Ми очікуємо, що найближчим часом технічні ці консультації або там перемовини вони будуть закінчені, і поставки газу від «Газпрому» почнуться приблизно з березня. Та в «Нафтогазі» заспокоюють. Умови відновлення співпраці з «Газпромом» Україні вигідні. Адже за рішенням арбітражу ми купуватимемо блакитне паливо в Росії на 30-50 доларів дешевше, ніж нині в ЄС. І не більше 5 мільярдів кубометрів газу на рік. Це половина потреби в імпорті. Решту, як і нині, купуватимемо в Європі, аби не залежати від примх Кремля. А наприкінці лютого стане відома доля другого позову Києва до Стокгольмського арбітражу. Якщо його вирішать на нашу користь, то «Нафтогаз» може розпочати так званий віртуальний реверс. Бо сьогодні ми перекачуємо російський газ до Європи, а потім звідти реверсом назад в Україну. У разі виграшу в суді тепер цього не треба буде робити. Крім того, за бажанням Україна таки перепродаватиме російський газ за кордон. Ми працюємо над розширенням потужності через Польщу і навіть є плани через Угорщину, але Словаччина зараз є найбільшим і у всіх планах вона залишається найбільшим. До того ж, Україна збільшує власний видобуток. Цього року він може перевищити 21 мільярд кубометрів. Це вже 2/3 потреб країни. А у вітчизняних підземних сховищах нині понад 12 мільярдів кубометрів запасу. На 2 мільярди більше, аніж торік. І до весни цього точно вистачить. Є всі підстави вважати, що чергова зима для України пройде без проблем, без відключень, в стабільному технологічному режимі. Олексій Савіцький, Данило Тузов та Валерій Герасименко. Факти. ICTV.